Тоже прекрасно. Зараз залишилась офіційна частина, напевно, чого ми очікували і ради чого ми зібрались, визначити, хто проходить далі, а хто чекає на вердикт по... Тобто ми ще з усіма не прощаємося, тому що буде ще джокери і організатори будуть вирішувати, хто із груп, які не пройшли, якби до півфіналу, можуть попасти ще в джокери і там здобути ще один шанс на проходження в півфінал. Ну що ж, вскриваємо карти, дивимося. Як проходить голосування? Тому що деякі люди ще зовсім не розуміють, хоча ми кожен раз розповідаємо, все відкрито, все чесно, все прозоро. Три члени якби незалежних експертів, вибраних сьогодні нами, які люб'язно погодились допомогти нам в цій непростій хвилині. Вони навіть не знали, хто з них ще їхні колеги на сьогоднішньому вечорі. Тобто, ніяких договорняков, нічого, просто людина дивилась, слухала і сказала, віддала свій голос, ось всі ці голоси записані. Тобто, зараз наші експерти будуть виходити, казати якісь слова, чому вони так вирішили, чому так поступили. Але вже нічого не зміниться, все записано, все занотовано, тобто вже не може третій член журі змінити свою думку. Хлопці, з неформату, а ви хочете послухати, що там далі, чи ні? Ідіть, бо може вам позоритись прийдеться, а ви там сховалися. Все зразу я гляну. Чи всі написали? Так, всі написали. Ну то що ж, всі готові? Так, витяг наобум. Значить, перший сьогоднішній незалежний експерт – це людина, яка представляє телебачення, які складають репортажі, постійно підтримують наші партнери інформаційні. Лілія Пасічник, людина, яка любить рок-музику, знається на рок-музиці. Як казав Роман Колба, я її поставив до вас, тому що вона в темі. От, і всі репортажі вона складає. Прошу. Доброго вечора всім. Я хочу подякувати організаторам за такий чудовий рок-марафон, також кафе за поле для бою. І хочу подякувати сьогоднішнім учасникам за приємний вечір, тому що, скажу чесно, ви мене сьогодні розрядили після такого важкого робочого тижня. Дуже за це вам дякую, на 2 години відволіклася від всього негативу, що був протягом цих 5 днів. І я проголосувала за гурт «The Neformat». Здається, це основно, тому що ви теж круті, дуже круті. Коли я зайшла, я вас почула, ви мені дуже сподобалися, але все-таки більше драйву я відчула від вас. Дякую. Металолом молодці, теж дуже круто граєте, але все-таки є куди рости, і ви працюєте над цим. А ви не розслабляйте булки. Дякую. Дякую. Так, ну що ж, один голос є. Кого ж вибрати далі? А що, інформаційні партнери, так інформаційні партнери. Тепер від радіо Віктор Волощенко. Письменник, поет, музикант. Кстати, в першому прориві полтавському як учасник виступав. Зараз уже, будь ласка, незалежні наші експерти. Доброго вечора, дякую всім. Ну, взагалі, у мене досвід більшого там перебувати, щоб мене якось судили, а не так говорити щось про інших. Ну, все-таки, для мене головний критерій, як для ведучого на українському радіо «Алтава», це
україномовний музичний контент. Ну, тут, на жаль, всі розчарували, да. Але, по-перше, дуже круті пацаки із металолому. Ви класно реально зарядили, пишіть більше українського, і я буду полювати на те, щоб ви прийшли до мене в ефір. Ми кльову штуку замутимо. Ну, а коли мало пісень української, то є таке правило, тоді обирай, у кого самий харизматичний бас-гітарист. А він настільки харизматичний, що у нього команда навіть на сцені виявилась харизматичною, тому я теж обрав «Зе», як правило. «Зе» – не формат. «Зе», «Зе». Ну що ж, два бали є. І тепер запрошуємо, хоча, мабуть, та ні, треба, прийшла ж чогось. Як назвати? Просто дівчинка Саша, так? Ви всі її знаєте. Одна з провідних актрис нашого театру імені Гоголя. Людина, яка в полтавській рок-тусовці з початку 90-х, так? Чи з кінця 80-х? З 95-го року була така «Фонарь», потім «Театр під лісницею». Ну там довга історія, якщо комусь буде дуже цікаво, ви з нею поспілкуйтесь, вона вам дуже цікаво розкаже багато про полтавський андеграунд. Спасибо большое. Я дуже хочу поблагодарить за атмосферу, за прекрасную возможность побывать на таком концерте, на прекрасном мероприятии. Вот. Я хочу пожелать группе «Металлолом» больше уверенности, действительно. Вот. Потому что у вас есть все для того, чтобы порвать зал. Вот. Если уж есть какие-то, бывают проколы, не показывайте их зрителю. Сразу располагайте к себе зрителя. Я тоже проголосовала за The Neffer. Потому что мне понравилось, видно, что команда сплоченная, сыгранная. Мне понравилось то, как вы ведете, настраиваете на песню, да, как вы с юмором ведете как бы, да, свой концерт. Вот. Большое вам спасибо. Ребята, вам вдохновение, благодарного зрителя. Работайте. Дякую. Ну що ж, ще один етап завершено, але він би ми записали вже, дякую, Мирослава, «Зенеформат» в півфіналі. «Зенеформат». Але, хлопці, з металолому, не все ще завершено, тому що по нашій традиції не скільки пошани тим, хто пройшли далі, з ними ми ще будемо потім говорити. Будь ласка, хто-небудь з вас вийдіть на сцену, скажіть щось добре слово. Зараз, секунди. Потім автографи на банері, фото із шанувальниками на згадку. Дякуємо знову всім таки. Да, досвід рости потрібно, це все ясно. Але у нас є один потужний плюс. І, ну, я вважаю, що це дуже конкретно. От, як програвші люди, вони мають... Ми кайфували, в принципі, але ось тут, знаєте, я там шукав, знаєте, в кожній проблемі можна шукати, от треба в кожній ситуації погані, якісь неприятні, треба отримати бонус, якісь хороше настроєння. Так от, оце наше хороше настроєння. Тому що ми можемо пограти чудесно знову в цьому залі. Так що просто частіше будемо сюди приходити. Буде чудесно. Дякую. Дякую. Це, я думаю, що ви в нас не останній раз, і надіємося, що ви ще будете багато-багато разів. Ви круті. А це диплом учасника, подяка. Це вам. І ось, будь ласка, отам стенд у нас є полтавського прориву, ваші підписи під вашим лого. Ага, добре. І барабанщик, можна тебе на сцену? Від нашого спонсора магазин музичних інструментів «Арія» вам подарунок. Знаєте, коли я дивився перший, так сказати, батл, і я побачив, що дають грамоту і палички, я спеціально йому не казав, кажу. Тому що якщо проіграєш, він получить все одно палички. Ну, я старався не сказати, так заінтригував. Ну, спеціально, правда. Так. Дякую. Все, хлопці, за автографами, за фото. А вам всім дякуємо. На цьому не прощаємося. Вже через тиждень група Дизлайн. Що там таке? Група Дизлайн, Полтава, група Ізмена, Кременчук. Чекаємо на хлопців. Буде треш, угар і содомія. Ні, насамперед прозвище, що гарно.
дуже.